Замість підручників та залікових – розкішна сукня, підбори і костюм. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся осінній бал. Влаштовувати осінній бал в університеті – вже давня традиція. Цей бал ювілейний. 10-й рік поспіль восени студенти вбираються у сукні та костюми, а хол навчального закладу перетворюється на бальну залу. Бере участь в балі усі бажаючі студенти Миколаївського національного університету Сухомлинського. І в цьому році я також запрошувала студентів з Чорноморського національного університету, з Миколаївського університету кораблебудування і з Миколаївського національного аграрного університету. Цього вечора минулорічним королю та королеві доведеться передати корону новим переможцям. Дмитро та Анна згадують, як прийшли на бал того року. Я немного танцями займався, пригласив Аню, ну, на балу хорошо себе показали, я так думаю. Взагалі ми йшли просто отримати удовольствие, тому що багато пар було, яких теж ми знаємо, ребята хорошо танцюють, але це було неожиданно в кінці. А два роки тому саме завдяки осінньому балу в університеті розпочалася нова історія кохання. Анастасія та Матвій навчаються на різних курсах та майже ніколи не спілкувалися, аж поки хлопець не запросив дівчину на танець. На балу Матвей заявил желание, в принципе, пригласить меня на танец. Ну, с этого, наверное, все и началось. И по накатанной как-то так оно получилось, что вот мы уже два года вместе. Завершився осінній бал святковим фейерверком. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.